ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Я Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Сьогодні, 25 вересня, у Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася зустріч місцевих педагогів із основоположником фінської освітньої реформи, президентом Міжнародного союзу шкіл, директором Shield Up Secondary School Фінляндія Арі Покком. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна презентували виставку фалеристики, яку музею передав миколаївський колекціонер Віталій Лоскутніков. Миколаївці привезли вантажівку сміття до Інгульської адміністрації і висипали його біля входу. Уже лопнуло терпіння, коли ми тут кожен день вигулюємо животних своїм, з дітьми виходимо. І коли просто ми однажды прийшли і смотрим, а там собака. Вона вже воняє, вона вже засохла, ну, похожа на літучу миш. Фотографії ми в Фейсбуці опять-таки виставляли. Вот. Так, тут були огромні гори бутилок, мусора, пакетів, з-під пива, везде повсюду бички валяються. Ну просто терпіння лопнуло вже. До цього 50 учасників акції прибрали сквер на Херсонському шосе. Мішки із зібраним в сквері сміттям вони виклали на сходах адміністрації району. Вон стоїть охранник, не виходить. Куди його виходить? Ми його не продаємо. В ближайшее время, думаю, Сенкевич, наш мэр Александр Федорович, должен назначить главой администрации. И в принципе, кто бы там ни был, у нас будет к нему один вопрос. Способен ли он содержать Ингульский район в надлежащем виде, чтобы горожанам было комфортно в нем жить? На официальной сторінці администрации Ингульского района написано. Біля адміністрації Інгульського району вчинено хуліганські дії. Представники громадської організації «Авто Євросила» в Миколаєві заявили, що зібрали сміття на зеленій зоні, що розташована між вулицями скульптора Ізмалкова та генерала Свиридова. Потім відвантажили його під будівлю адміністрації. Останній факт може вважатися порушенням законодавства України. Коментувати подію виконуючий обов'язки голови адміністрації Інгульського району Ігор Волков відмовився, посилаючись на свою позицію, що зазначена на сторінці у Фейсбук. Якщо Ігор Волков буде готовий висловити свою позицію, ми надамо таку можливість. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 25 вересня, у Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася зустріч місцевих педагогів із основоположником фінської освітньої реформи, президентом Міжнародного союзу шкіл, директором Shield Up Secondary School Арі Покком. На захід прийшли директори та вчителі миколаївських навчальних закладів. Обговорювали інноваційні освітні технології Фінляндії, роль керівника закладу під час організації навчального процесу. За останні три роки я був тут більше п'яти разів і присвячую свою роботу впливу на директорів освітніх закладів. Працюю над тим, як вплинути і допомогти їхній роботі, з чого складається робота директорів. У мене вже таке відчуття, що Україна стала для мене другою домівкою, оскільки я тут вже бував багато разів. Нагадаємо, 5 березня 2018 року за ініціативи міністра освіти Лілії Гриневич підписано угоду з Фінляндією про реалізацію проєкту підтримки реформи української школи. Відповідно до нього, фінська сторона надає Україні технічну допомогу на суму 6 мільйонів євро в період до 2021 року та для підтримки реформування загальної середньої освіти в Україні. Також у рамках проєкту фіни зустрічатимуться із педагогами з різних областей України, серед них і Миколаївщина. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна презентували виставку фалеристики та фотоальбомів «Віталій Лоскутніков. Життя в культурі». Експозицію сформували до 70-річчя колекціонера. На виставці представлені предмети, передані Віталієм Лоскутніковим до музейного фонду. Це понад 4,5 тисячі експонатів.
Это очень большая коллекция. И повторяю, что она действительно уникальна во многих своих разделах, во многих образцах. Значки есть абсолютно уникальные, медали, значки. И ну, мы просто можем порадоваться, что нам, в общем-то, повезло, что музею вот такой дар. Експозиція складається зі значків та медалей з різних галузей – спорт, культура, космос, історія, війна тощо, фотоальбомів, зібраних та оформлених Віталієм Лоскутніковим, живопису та особистих речей колекціонера. Є довоєнні медалі, значки різні, багато дуже близьких і любимих експонатів. Спрашують, жалко ли дарити? Ну как? Ну я ж дарю, кому-то надо ж ним займатися. Якщо б займалися діти, продовжували, можна було б передати. Ну, їх це не так. Зараз молодь може другим інтересуватися. Збір цієї виставки фалеристики колекціонер почав у 1966 році. А він сьогодні передав в дар всім нам, всім і землякам, миколаївцям, жителям області, і взагалі вважаючи всій культурі. І він, я думаю, що оцей отакий благородний вчинок, оцей внесок в загальну культуру, надбання нашої обласної культури. Ознайомитися з експозицією миколаївці та гості міста можуть протягом місяця. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. З Києва до Миколаєва за 22 години 48 хвилин велосипедом проїхав миколаївець Олександр Малявський. Для мене велосипед – це якась свобода. Звісно, ну, це средство передвіження, да, це в якомусь роді зараз заробіток мой. Мобильный офис, потому что иногда приходится колесить по городу, да, там по 6-8 часов, не останавливаясь. Это верный друг и помощник, и как бы аппарат, который вытягивает меня из каких-нибудь, например, депрессий и тому подобное. Олександр Малявський пересувається переважно велосипедом 5 років. Ідея подолати дистанцію з Києва до Миколаєва з'явилась 2 роки тому. И мне подумалось, было бы прикольно без вещей, без рюкзака попытаться уложить это расстояние за сутки. Вот. И как-то до реализации не доходило. В этом году дошло. Заїзду передувала підготовка. Тренировался и делал для себя всякие как бы такие сложности, да, вот там выезжал в дождь, например, вот специально для того, чтобы ну, не сломаться потом где-то по пути, если вдруг он пойдет. В принципе, так и получилось. Олександр каже, важко стало наприкінці дистанції. Вот последние действительно там 100 с лишним километров, когда пошел дождь, когда не было видно ям, то есть полностью лужи, силы уже чуть-чуть там начинают заканчиваться. Машины слепят, однополосное движение. И было сложно действительно не бросить. Результат дистанции 22 години 48 хвилин с перервами та 17 годин 8 хвилин час чистої їзди. Наступна мета Олександра Малявського – будівництво велотреку у Миколаєві. Я попытаюсь, по крайней мере. То есть это, да, это мечта, но я понимаю, что в принципе нет ничего невозможного. Нужно пытаться, нужно брать, делать. Стараться, и, возможно, это получится. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Я бажаю вам мирного вечора.